Не плач, моя нене, так склалася доля, що я в 20 років полишив цей світ заради майбутнього, волі в країни, залишив тебе і пішов на той світ. Я бачу, слізьми поливаєш земельку і чорну хустину ти носиш завжди. Не плач, потерпи і лиш згадуй про мене. Повір, час прийде і зустрінемося ми. І щоб на душі тобі було спокійно, приходити буду до тебе в сні. І все розповім я про себе, рідненька. І змахну з небеса я своїми крильми. Мені непогано тут, ангели поруч, у царстві небеснім. Ніщо не болить, одне лиш скажу. По тобі я скучаю, душа неспокійна, постійно щемить. Ходив у садик, кінчив школу, 9 класів. Ну, все він мріяв стати військовим, так як папа. Ну, папа був проти. Каже, йди по дорозі, як мама. Ну, він поступив після 9 класів, поступив у медичне училище. Зовсім молоді хлопці, дівчата. Нам було тоді по 15 років. Прийшли на навчання. Вчились в одній групі, скажу, товаришували, разом сміялися, разом жартували, разом навчалися. Потім дороги наші розійшлися. Робив фельдшером у наркодиспансері, а все-таки мріяв за вищу освіту і каже, я буду, не поступив в військове училище, не буду військовим хірургом. А тоді якраз були тяжкий період, розвал був. В Ленінград він не поступив, йому сказали, йди військове, в яке училище, а потім ми тебе передамо. І так він поступив у Харківський університет імені Крилова. Провчився там 3 роки. На третьому курсі йому предложили перейти у Київ на військового хірурга. Ну він вже відказався, каже, ні, я хотів і буду так, як папа. Не знаю, з яких причин, але чомусь Сергій не вибрав медицину для себе далі. Він пішов, став військовим. Таке, напевне, військове взяло своє все-таки. Він з родини військових людей і став офіцером. Женився, поїхав на роботу в Гончарівськ. Після Гончарівська в Чернігів, тоді Конотоп, 5 років прослужив у Василькові і знову вернувся, знову Гончарівськ. Ну там 5 років прослужив. Ой, і пішов вже в АТО оттуда. У військових людей не завжди питають, що вони хочуть. У них є наказ. І він не сильно й обирав, як кажуть. Іти туди, не йти туди. У нього був наказ. І він пішов туди. Чесно кажу, я навіть не знав, що він там. Я знав, що він служить у Гончаровську. Я знав, що він в цій танковій частині. Ну так, да, логічно було б зрозуміти, що коли йдуть туди хлопці, звідти йдуть хлопці в зону антитерористичної операції, то логічно зрозуміти, що він туди піде. Але я цього навіть не знав. По прибуттю в АТО я потрапив в село Дмитрівка, і там з ним перший раз зустрілися, познайомилися. Для мене він просто був як земляк, як віддушина, бо навкруги різні хлопці, а цього я перший раз бачу, і земляк, і так случилося, що він керівник над моїми друзями, з якими я раніше був знайомий. Людина дуже відкрита, в спілкуванні, все гарний, добрий чоловік був. Велися розмови тільки про одне – скоріше б додому, скоріше б до рідних. Просто вже настільки остогидла війна, що нам просто хотілося в рідні Прилуки приїхати, побути з рідними, з друзями, поспілкуватися. Так і він говорив, каже, швидше б це все закінчилось і просто вернутися додому, живим і неушкодженим. На жаль, не случилось.
Він нічого так не розповідав, більше він телефонував жінки, Віті, а мені казав, ти лучше не знавай, тому що нам не можна. Як там казав, я більше до неї буду телефонувати. А так і до мене він раз у день телефонував. Я не спала ні день, ні ніч. Відчуття такі були, як він став перевозити ці снаряди. Я взагалі була неспокійна. Ну, він і не признавався, що там стріляють, нічого. Це вам не передати. Просив мені мама, і бронежилет передай, і каску передай, і все передай, бо тоді ще не було нічого в їх. І я то все новою почтою йому передавала. І їжу, і, да, і фонарики, і нитки, і все, не, нічого не було. Він приїхав до нас разом з цілою командою, ну, команда підвозу боєприпасів, і вони нам привезли боєприпаси та харчі. Бо без них на передовій нам дуже тяжко. Вони привезли нам ці боєприпаси, обнялися, як по-братськи, поговорили, говорили про прилуки, як хочеться додому, йому, мені. Спілкування зайняло кілька хвилин. Перебіглись, поговорили і вигружать боєприпаси. Вигрузили все бистренько, вся вигрузка зайняла хвилин 20. І, виходить, через... от він вигрузився і виїхали вони, 5 хвилин навіть не пройшло. Метрів 600 чи 700 тільки заїхали від нас назад в балку. Прозвучав дуже великий взрив. Ми зрозуміли, що щось там трапилось. Всі по тривозі були підняті, що могли, танком поїхали туди. Хто туди живий, прибіг пішком. Було троє ранених і двоє, на жаль, померли. 200, як ми називали на той час. На жаль, цим 200-тим виявився майор Палич. Такий в нього був позивний, так його ми називали. І, як зараз пам'ятаю, доповідь нашого капітана, позивний амулет, що Палича вже немає в живих. Я була, якраз я була у поліклініці на роботі. І мені Віта телефонує, що Сережа підірвався. Ну я ж подумала, що він живий. Вона як така, він де лежить, вона каже, його немає. Ну я не знаю. Тоді мені визвали скору зразу, мене накололи, я взагалі ніяк було. І привезли додому. Їхали, везли снаряди в аеропорт. І наїхали на фугасна міна, і ці всі снаряди детонірували. Їх 8 чоловік були на машині, всі живі залишилися. А Сережа, що із водієм, зразу загинув. Кажуть, що медики звикають до смерті, але, на жаль, до смерті, напевно, звикнути не можна. Люба, я ж кажу, смерть – це дуже сумно, дуже страшно, я ж кажу, а тут ти втрачаєш людину, яку ти знав, яка є тобі ровесником, і якої вже нема. Скоріше всього, що це порожнеча. Потім страшний похорон. На жаль, не можу згадати, хто автор цього вислову. Війна – це коли бідні вбивають один одного задля досягнення цілей багатих. Можливо, в цьому щось і є. Страждають більше звичайні люди, чим якісь правлячі кола. Да, на цій війні багато зроблено і піару, і показухи, на жаль. Але це не для цих хлопців, які це пройшли. Пам'ять, на жаль, штука теж така, тимчасова. Навіть ми, ті, що вчилися разом,
якось, ще коли були похорони, так зібралися. Десь в душі для себе казали якісь слова, що Сереж, ми тебе пам'ятаємо, ми тебе не забудемо. Пройшов рік, через якісь хлопоти, заботи і так далі, вже зібралася менша половина з тих, хто був. 2-3, і фактично ми вже не збираємося. Я не знаю, наскільки ми гідні цієї пам'яті. Чи ми достойні казати, що ми його пам'ятаємо. Да, я думаю, що кожен із нас, хто приїжджає до своїх близьких, рідних, ну, принаймні, я так роблю завжди. Стараємося заїхати на могилу, посидіти, поспілкуватися, згадати. Але якщо щоб якось так разом, то вже ні. Так що, не знаю. Чи пам'ять стирається, чи людська гідність стирається, чи наш побут. Але, на жаль, так є. І згадуємо все рідше і рідше. Не гнівайся, нене, що я пішов у вічність, що з тобою в серці лишилась сама. Ти вибач, що душу віддав за Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.